Раніше мене батько брав з собою на роботу, там він мені розказував, як воно там все з електрикою работає, і це все. І з цього я почав розуміти. Наприклад, там треба було розетку зробити. Я можу, переноску там теж можу. Вони то повербанки, то свічки цілу зиму робили у копні, енергетичні батончики. Ну так, займаються, що-небудь шукають.